Вітаю. В прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. 7 серпня на засіданні планово-бюджетної комісії міськради депутати одностайно підтримали питання про створення комунального підприємства «Порт Миколаїв», завданням якого буде розвиток муніципального порту і поповнення бюджету міста. Про це повідомив у Фейсбук радник Миколаївського міського голови, голова робочої групи з питань підвищення ефективності взаємовідносин підприємства морогосподарського комплексу з громадою міста Миколаєва Едуард Волошинович. Отже, про те, за яких умов може бути створений комунальний порт та яку користь він принесе громаді, ми говоримо сьогодні з Едуардом Волошиновичем, радником Миколаївського міського голови та головою робочої групи, яка покликана винести на новий рівень стосунки між портами та іншими підприємствами морогосподарського комплексу Миколаєва і громадою міста Миколаєва. Вітаю, Едуарде. Добрий вечір, Федір. Добрий вечір, телеглядачі. Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон в студії 76-92-33. Під вашим дописом на Фейсбук чимало песимістичних відповідей. Зокрема, про те, що держава і місцева влада, зокрема, не є ефективним власником та користувачем. А чому ідею створення комунального підприємства «Миколаївський порт» схвально сприйняли депутати, можна сказати, профільної комісії з питань економічної та інвестиційної політики, планування, бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку? Добрий вечір ще раз. По-перше, на сьогодні, от чому виникло це питання? Тому що Міністерство інфраструктури прийняло рішення про необхідність передачі в концесію на 35 років порта Ольвія. Це територія 150 за винятком тієї території, яка відійшла до «Укроборонпрому» і залишилась 150 гектарів прибережна смуга на півдні міста Миколаєва, на узбережжі Південного Бугу. Там діюча стівідорна компанія «Ольвія» державна. Вона сьогодні завантажує чи обробляє близько 2,5 мільйонів тонн вантажів на рік. Взагалом в місті Миколаєві обробляється понад 30 мільйонів тонн вантажів на рік. На сьогодні міністерство прийняло рішення про передачу цього порту в концесію. Чому було прийнято таке рішення? Ну, мені важко відповісти, бо, як я вважаю і як показує логіка, в концесію потрібно передавати ті підприємства, наприклад, з якими не може впоратися власник в особі держави, які приносять збитки, наприклад, а приватний інвестор входить зі своїми грошима, вкладає їх і отримує, налагоджує бізнес і отримує з цього прибуток. Тут ситуація трошки навпаки. Стабільно функціонуюче підприємство, яке щорічно приносить непогані прибутки, яке, ну, апорт взагалі, ну, я не знаю, щоб він був збитковим. Таких випадків в світі немає. Сьогодні оборот річний порту сягає 20 мільйонів доларів. Територія є перспективною для розвитку. Останні три роки спостерігається деяке зменшення активності і показників по порту, але я вважаю, що це відбувається штучно для того, щоб показати менш привабливість цього порту. І зараз продовжимо по логіці і по мотивації. Я все ж таки хотів би уточнити. Ви сказали, в принципі, це логічно, що не існує неприбуткових портів, збиткових існує, але це начебто, знаєте, бажання піти від зворотнього, оскільки держава або місцева влада не може ефективно використовувати якусь конкретну власність, то треба взяти ту, яка вже конкретно прибуткова, розгалужена і так далі. Які саме факти, які докази, чому депутати схвально сприйняли цю пропозицію? Я не заперечую там думку чи позицію міністра і міністерства про те, щоб віддати, ну, те, що держава не хоче управляти цим портом. Але я категорично проти, щоб цей порт віддавався в приватні руки, тому що це буде фактична приватизація, прихована приватизація об'єкта. І під це все йде. І це всі рухи, які здійснює міністерство, а я є членом комісії конкурсної, яка
ну, готує цю концесію в міністерстві, конкурс проведення конкурсу, то це очевидно, що буде прихована приватизація. І на сьогодні, коли ми спілкувалися з міністром, він нас закликав до себе, і півтори години була дискусія, був діалог, але він не закінчив, ну, не закінчився нічим, тому що міністр залишився на своїй позиції. Я, як мешканець міста Миколаєва, залишився на своїй позиції. І як ми кажемо йому, міністру, що міністр каже, ми хочемо створити прецедент, щоб завести інвестора з світовим ім'ям і передати порт, зробити от картинку таку і так далі. Ми йому кажемо, нам не потрібна картинка ту, яку хочете ви. Нам потрібно безпечно і мешкати в цьому місті Миколаєві. Тому що, якщо порт відійде, і він каже, звісно, як і деякі дописувачі в Фейсбуці, які критикують цю ідею, він каже, що наведіть приклади ефективного управління, наприклад, якимось підприємством з боку там держави або там з боку місцевої влади. Ну, я йому апелюю, що здебільшого підприємства міською владою створюються для забезпечення соціальних потреб, і тому вони є вже завідомо збитковими. А ефективно управляти також можна, якщо поставити таку собі мету. Натомість я міністру кажу, а ми знаємо приклади неефективної приватизації з боку держави, в тому числі в місті Миколаєві, в тому числі Чорноморський суднобудівний завод і так далі. І сьогодні є, ну, не то, що побоювання, а ми знаємо і впевнені, що якщо концесія буде, то порт фактично через непрозорі схеми буде відійде назавжди до приватних рук, і приватна особа буде отримувати кошти, а місто використовувати інфраструктуру міста для того, щоб отримувати собі дівіденди і прибутки. Це припущення, що може відійти назавжди? Так, звісно, так, але ну, місто від цього нічого, зисків ніяких не отримує. Відштовхуючись від цього, від рішення депутатської комісії, які наслідки голосування саме ось з цього питання і що буде відбуватися далі, що може або має дивіться, відбутися для створення підприємства, які ще мають бути кроки? З тим, що ну, спочатку, коли було заява була міністра про те, що порт буде передаватися в концесію, ми передбачали, що комунальне підприємство також зможе приймати участь в цій концесії, щоб, а можливо, навіть і якісь переваги мати, щоб взяти в концесію цей порт. Але міністерство створило, виписало ці умови концесійні так, щоб виключити можливість комунального підприємства брати участь в конкурсі. А тому лише на приватні? Сьогодні лише приватні, які мають там прописані так умови, щоб вони мали досвід управління портом, наприклад, там 8 років там, чи 10 років з обсягом перевалки там не менше, ніж 2 мільйони тонн і так далі, будівництво об'єктів і все таке інше. Але ніхто не відміняв таку норму, як передача з баланса на баланс, тобто з державної власності в комунальну. Ми також розглядаємо цю можливість і ми хочемо і звертаємося, і місто, і громада, і міська рада, обласна рада, і міський голова звертаємося до Кабінету міністрів, до президента України з тим, щоб прийняти політичне рішення і передати з балансу з державної власності в комунальну. А тому для прийняття на баланс необхідно мати комунальне підприємство. І тому проєкт, ну, на сайті міської ради є проєкт рішення міської ради про створення КП, комунального підприємства муніципального нашого міського, порт Миколаїв. І декілька днів тому, на минулому тижні, одна з профільних комісій, а це бюджетна фінансова комісія, розглядала питання і схвалила його і рекомендувала винести на наступну чергову сесію міської ради питання про створення КП «Порт Миколаїв», затвердження його статуту і так далі. Чи повинні інші комісії підтримати для того, щоб питання, ну, було винесено? Формально для винесення на розгляд депутатів на черговій сесії достатньо цієї профільної комісії. А звісно, для прийняття рішення про створення КП необхідна більшість голосів від складу депутатів міської ради. Про можливість створення муніципального порту ви оголосили навесні цього року, після того, як 5 березня розпочалась робота з підготовки концесійного конкурсу. Ну, ви увійшли до цієї конкурсної комісії з підготовки концесійного конкурсу на передачу в концесію портів Ольвія та Херсон. Ви від імені міста пропонували надати порт Ольвія в концесію Миколаєву. А я зараз пропоную пригадати, що тоді в березні говорив про зиск від передачі порту в концесію потужному приватному інвестору міністр інфраструктури Володимир Омелян. Пряма мова, будь ласка.
Чому це важливо для регіону? Вперше, ми передбачаємо окремі платежі на користь міста, на користь області. Цього не було ніколи, завжди порт існував окремо, області, місто окремо, і містяни справедливо бурилися, що вантажівки чи рух потягів розбиваються дороги, шум і все інше. Тепер ми будемо розуміти, що від діяльності порту розвивається саме місто, що будуються інші інфраструктурні об'єкти, що міська скарбниця отримує додаткові надходження. Я вважаю, це великий крок вперед. Це великий крок вперед в тому сенсі, що відбувається реальний процес децентралізації, коли всі кошти збирає не Київ, а кошти залишаються на місцях. Отже, вперше і місцева громада, як говорив міністр, матиме зиск. Того ж дня він, буквально тієї ж години, він говорив, що передача порту в тривалу концесію потужній приватній компанії забезпечить збільшення надходжень до бюджетів різних рівнів до 58 мільярдів гривень, виплату пайового внеску на користь Миколаєва понад 70 мільйонів гривень та щонайменше 240 мільйонів гривень для місцевих бюджетів за перші 5 років реалізації проєкту. Саме ці розбіжності в цифрах, десятки мільярдів і мільйони, змусили вас і міське керівництво виступити із зустрічною ініціативою? Так, звісно. На сьогодні, міністр в цьому нічого надзвичайного не сказав, тому що на сьогодні міська громада, міська рада, міський бюджет і так з цього порту отримує кошти. Близько 30 мільйонів коштів, це податок на доходи фізичних осіб, 25 мільйонів і там 3-4 мільйона за плата за землю. Тобто 30 мільйонів в рік порт на сьогодні платить місту. І так. Крім того, міністр сказав, що 78 мільйонів інвестор буде одноразово заплатить місту. Але згідно з законом... Від 70. Від 70. Тому що передбачається, що інвестор має інвестувати в майно підприємства цього порту 1,5 мільярда гривень. І з цієї суми от 75-78 мільйонів гривень. Це 5%. Так ці 5%, згідно з законом про регулювання містобудівної діяльності, це пайова участь інвестора, і вона і так інвестор, це його обов'язок інвестувати ці 5, перерахувати 5% цієї суми до міського бюджету. Але що отримає місто ще? Зруйновані дороги, відсутність інфраструктури, небезпеку проживання, зниження комфорту і так далі. Тому що інвестор, звісно, буде нарощувати обсяги перевалки у себе в порту. А робочі місця? Робочі місця, добре, дивіться, от у нас є, і, до речі, це приклад, як держава сьогодні розпоряджається своїм майном. Угу. Порт Миколаїв, Миколаївський морський порт, в якому за останні роки там майже 700 мільйонів доларів було проінвестовано, побудувались великі холдинги, великі компанії, які перевантажують там 15 мільйонів тонн на території, в рік перевантажуються на території морського порту. Всі автомобілі, 50% вантажів, тобто 7,5 мільйонів тонн, іде по автомобільним транспортам через дороги міста. Що місто отримує? Тільки податок на доходи фізичних осіб. Крапка. Більше нічого. В нашому випадку, що ми передбачаємо? І це то, як господарювала сьогодні і господарює держава. Якщо порт буде міським, що ми пропонуємо, як ми бачимо розвиток цього? По-перше, інфраструктура, мости, дороги, які ведуть до порту Ольвія, на сьогодні потребують відновлення. І сума на їх відновлення або на капітальний ремонт, поточний ремонт сягає 3 мільярдів і більше гривень. Якщо порт передаться інвестору, інвестор буде так само відраховувати, там, мабуть, ПДФО, ці 30-40 мільйонів гривень на рік. Крапка. Більше від інвестора нічого порт не матиме. Але якщо порт буде міським, місто передбачає, що ставідорна компанія «Оля», в тому складі, в якому вона зараз є, там 600 чоловік, вона буде здійснювати ту діяльність, яку вона зараз і здійснює. Можливо, більш завантажена, тому що там, ми коли були з робочою групою, ми жахнулися, що перевантажує порт. Глина голуба, блакитна і щепа. Крапка. Більше нічого. Тобто, менш ліквідної продукції вже вигадати важко. Є принаймні хімдобривач. Територія велика і вона дуже перспективна для розвитку. І коли ми кажемо про міський порт, це не значить, що місто буде займатися стивідорною діяльністю. Так, буде стивідорна компанія та, яка, підрозділ. Місто власник. Який на сьогодні і так здійснює цю діяльність. Але всю і решту території необхідно розвивати. І є, наприклад,
тими ж спеціалістами спорту розроблено там порядка 12 різних проєктів, передпроєктних напрацювань про те, як розвивати цей порт. І інвестиції там передбачаються до мільярда доларів, ну, можливо, інвестувати. Але ми передбачаємо, що саме місто буде залучати інвесторів, в тому числі і чи в першу чергу вітчизняних, в тому числі миколаївських, які будуть взалюбки будувати там, відраховувати кошти в міський бюджет, і в тому числі і пайову участь, за яку ми кажемо 5-7%. На договірних відносинах будуть перераховувати. І якщо міністр каже, що за 5 років, скільки ви там казали? 240 мільйонів в місцеві бюджети, мати, там не розтлумачуючи обласний чи міський, то міський бюджет, якщо місто буде отримувати цей порт і розвивати його, міський бюджет може отримати за 5 років до 4 мільярдів гривень. Відчуйте різницю, як називається. Тобто це ті кошти, які буде отримувати не інвестор, там, якого заведе міністр або міністерство, і там через конкурс, можливо, через не там якісь непрозорі схеми, але власником буде місто, яке буде отримувати дивіденди від роботи цього порту і зможе їх направляти на ремонт і відновлення інфраструктури, тому що хто, окрім міста, цим займається. І міністр також апелює, каже, ми ж вам на 30 мільйонів там ПДФО щорічно порт перечисляє, перераховує місту. Так робіть на ці 30 мільйонів гривень дороги. Ні, кажу Володимир Володимирович, ці гроші не йдуть на дороги, тому що так само ці гроші йдуть і на зарплатні вихователів, вчителів, дітей, робітників порту, які ходять в школу, в лікарні там, і так далі. Тобто, а можливо використовувати сільовим призначенням? Тобто вони, ну, підхід міністра такий, 30 мільйонів порт віддав, покладіть його я на дорогу. Ну, так неможливо, так не буває. У нас сьогодні в структурі всього бюджету міського, наприклад, 2% йде на дороги. Так от з тих 30 мільйонів 2% міста і, наприклад, в разі передачі місту в концесію, ви маєте на увазі, що можна сільовим якимось способом спрямовувати гроші на конкретні інфраструктурні проєкти? Можна цільовим. Я кажу за те, що лише місто опікується комфортом проживання міста. Так, і якщо на сьогодні бюджет міста 4, наприклад, 7 там, чи 4,5 мільярда гривень, то якщо він збільшиться ще на 500 мільйонів, на півмільярда в рік, то це буде дуже добре для міста, для містян, і місто зможе поступово ремонтувати дороги, мости, інфраструктуру і так далі. Тому що той же самий Широкобальський міст, в якому він стані знаходиться, ви, наявно, мабуть, знаєте, і вантажопідйомність там сьогодні 20 тонн на ньому, а автомобілі їздять 40+, там 50, 60 і так далі. І якщо інвестор, а він не буде, ну, це звісно, є досвід, і він не буде витрачати свої кошти на інвестування в інфраструктуру міста. І він може, я так само міністру кажу, тоді давайте будемо відвертими перед інвестором. І йому також казати, що добре, якщо він візьме цей порт, він буде там хазяйнувати. Але порт без міських доріг йому не цікавий. І якщо зараз, ну, перекриється міст, або буде пошкоджений, то він не зможе вести свою діяльність, так? Або так. Перехід, а місто зацікавлено в тому, щоб відновлювати інфраструктуру, тому що тут живуть містяни, так само платники податків і так далі. Тому от така ідея у нас і є. Едуарде, минулого разу ви були в цій студії 3 червня цього року, і ви тоді збирались на зустріч з міністром інфраструктури саме для обговорення цього питання можливої передачі волі в концесію. Ви щойно згадали про те, що ні до чого розмова не привела, ви саме про цю розмову говорили? Так. А трошки докладніше. Не сприймаються ваші пропозиції взагалі чи... Докладніше, міністр, мабуть, був налаштований на більш просту розмову, тому що, правда, коли ми зайшли в зал, там було порядка 30 людей, це і представники самого міністерства, адміністрації морських портів України, Укрзалізниці, Укравтодору і так далі. І міністр сказав спочатку, що він побуде 15 хвилин і піде. Але розмова затяглася на більше, ніж півтори години. Міністр нікуди не пішов до кінця, розмовляв з нами. І фактично діалог ввівся між нами, представниками,
представниками міста, а це був перший заступник міського голови Криленка, я і члени робочої групи нашої по мирогосподарському комплексу Мойсел і Гончаренка. От, то діалог вівся півтори години, і міністр намагався довести нам, що це дуже вигідно для міста, але в нього нічого не виходило, тому що крім доводів, що він хоче створити картинку для Європи, там для всього світу і показати, що ми здатні, Україна здатна передати в концесію, інших доводів не було. А у нас основний в мене меседж і довід для міністра був те, що якщо щось передається, а, до речі, порт цей будувався не міністерством, не цим міністром, який ніякого відношення до цього порту не мав ще 3 роки назад, а мешканцям міста Миколаєва, так? Працюють там все життя мешканці міста Миколаєва. І якщо держава в особі міністра вирішила сьогодні передати його, то, не запитавши містян, коли вони розробляли ТЕО, техніко-економічне обґрунтування, то також міста ніхто не спросив, не запитав, чи здатне місто справитися з збільшенням вантажів, і як взагалі це буде відбуватися, і так далі. От, то основний наш меседж мій в тому, що якщо щось віддається і заходить інвестор, то в чому вигода міста? Що місто отримує? Податки, збільшення податків? Ні. Як отримало ПДФО, так і буде. 75 мільйонів, як 5% пайової участі, так це згідно з законом. Якщо хтось щось там буде строїти, будувати, навіть і держава, то, ну, то місто буде отримувати. А тому відповіді на це нема. А питання просте. Місто не повинно отримувати більше шкоди, аніж вигоди. Вигода повинна домінувати над шкодою. Бо інакше питання, навіщо це треба мені, вам і всім тим, хто тут живе? Тобто та розмова можна стати нічим. Закінчилась тим, що міністр залишився при своїй думці, ми поїхали, залишились при своїй думці. Сьогодні, 12 серпня, безпосередньо, ресурс «Бізнес-Цензор» навів слова міністра інфраструктури України Володимира Омеляна, там розширене інтерв'ю його вони навели. Зокрема, про ймовірність прийняття рішення щодо оголошення конкурсу на концесію на засіданні уряду цієї середи. Цитую. Ми 14 серпня очікуємо засідання Кабміну, на якому буде схвалено рішення і буде дано зелене світло концесії портів Ольвія і Херсон. Думаю, що до кінця року будуть завершені всі тендерні процедури. Юридичне підписання договорів, кінець цього року, початок наступного. Кінець цитати. Ми намагалися сьогодні зв'язатися з Володимиром Омеляном, щоб отримати коментар на цю тему, але він не відповів ні на дзвінок, ані на повідомлення. Яким ви вважаєте, може бути рішення Кабінету міністрів, чи є у вас хоч якась інформація з цього приводу, і чи означатиме рішення Кабінету міністрів про те, що місто вже Ольвію в концесію не отримає? По-перше, міністр вже не вперше це каже, тому що про концесію, ймовірно, він казав ще в листопаді минулого року, потім березні, квітні, в липні, вже за серпень каже. Так, але, як я розумію, да, як член конкурсної комісії, що проєкт конкурсних умов знаходиться на розгляді в Кабміні. Кабмін, якщо їх схвалить, міністр повинен бути їх затвердити, але там ще багато документів недоопрацьованих і ще не схвалених на конкурсній комісії. Але, ну, після схвалення цих документів, можливо, буде оголошено конкурс, який від моменту оголошення до дати останнього дня подачі документів ще повинно пройти 60 днів. Після рішення Кабінету міністрів хтось може його відмінити? Я думаю, так. І наступний Кабінет міністрів може його відмінити. А конкурс оголошує міністр. Тобто і міністр, і Кабінет міністрів зможуть його відмінити. Я ще хотів, до речі, сказати про те, що ви казали, деякі дописувачі скептично реагують на цю можливість, щоб місто управляло портом. Але, наприклад, я вважаю таку людину, як Вадатурський Олексій Афанасійович, ну, м'яко кажучи, великим експертом в цій галузі. І ми зустрічалися з ним і балакали на цю тему, і він підтримав цю ідею. І він бачить ці ідеї, перспективу. Тому я, ну, це є відповідь на цих скептично налаштованих дописувачів, які, можливо, не мають ніякого відношення ні до економіки, ні до портової діяльності галузі, в тому числі.
Останнє запитання, одна хвилина. Чи розглядаєте ви можливість створення комунального підприємства, створення взагалі Миколаївського порту, комунального порту, не на базі Ольві, якщо не вдасться саме цю ініціативу просунути? Які шанси створити його з нуля, так би мовити? І чи є все ж таки перспективи, що це буде вигідно? Так, я налаштований оптимістично, і тому вважаю, що така можливість є. Будемо вирішувати питання в міру їх надходжень. Зараз питання стоїть про передачу місту і управління містом, портом, тим, який сьогодні називається порт Ольвія. Ну, щодо створення комунального підприємства, чи відомо вам, коли хоча б орієнтовно наступна сесія міської ради? Ні, дата чергового засідання чергової сесії ще невідома, але будемо виносити це питання, будемо сподіватися. І користуючись нагодою, хочу подякувати депутатів планово-бюджетної комісії, які одноголосно, одностайно підтримали це рішення. Дякую, Едуард, дякую всім, хто був з нами. Будемо стежити за розвитком подій. Дякую, на все добре.